Одна з небезпечних хвороб, що охопила весь світ, туберкульоз на сьогодні вже не є вироком, запевняють лікарі-фтизіатри. Головне вчасно виявити, розпочати лікування і не полишати реабілітацію до повного одужання. Хворий на другу-третю неділю після нашого лікування, а лікування вперше діагностованого туберкульозу – це мінімум 4 препарати, він вже почуває себе ідеально. Нема температури, нема потливості, нема слабості, хворий зразу відмовляється від лікування. А лікування саме, як ми говорили, якщо навіть вперше виявлене, дуже тривало це – 6-8 місяців. Ризик захворіти на туберкульоз сьогодні існує майже кожного. Але в першу чергу підлягають особи з груп ризику. Навіть неповноцінне харчування, стресові ситуації, паління, соціальна дезадаптація можуть викликати хворобу. І особливо пильно треба стежити за здоров'ям дітей. Вчасно робити щеплення вакциною БЦЖ і туберкуліно-діагностику. І, на жаль, ускладнилася ситуація щодо захворюваності на туберкульоз у дітей. І в минулому році у нас виявлено 29 випадків туберкульозу у діток до 14 років, і показник збільшився на 1,9%. І також у нас до 15-17, само собою окремо, рахується 6 випадків. Тривалий кашель, підвищення температури тіла, швидка втомлюваність, поганий апетит, сон, пітливість уночі – перший дзвоник, аби швидко бігти у рентген-кабінет. Адже на перших етапах хвороба не дає про себе знати. А ще дуже важливо – довести реабілітацію хворого до повного одужання. Амбулаторний етап, на жаль, на сьогоднішній момент, він страдає внаслідок того, що відсутнє контрольоване лікування і відсутні важелі впливу на хворого. Хворий або відмовляється від лікування, або не хоче його приймати, або приймає його несистемно. Робить перерви день, два, три, місяці, тижні. І внаслідок цього звичайний туберкульоз, який був чутливий, паличка виробляє стійкість до препаратів, і він... Хворий сам себе перетворює в резистентну форму туберкульозу. І такі люди лікуються роками. Єдине, змушує налаштовуватись на позитив. На сьогодні Житомирська область регулярно отримує протитуберкульозні препарати, придбані за кошти державного бюджету. Аби тільки люди усвідомлювали небезпеку та вчасно звертались до лікарів.